На третину підвищиться вартість харчування у школах та дитсадках Чернігова з наступного року. Зараз ціна складає 23 гривні 50 копійок. За розрахунками КП «Шкільне», сніданок або обід має коштувати від 32 до 35 гривень. Про це керівник підприємства сказав на ранковій нараді у міській раді. При 23,50, ну, фактично, це майже неможливо. При ціні 23,50, фактично, це майже неможливо. При теперішніх цінах на комунальні послуги. Електроенергія піднялася наразі більше, ніж на 30%. З нового року, ми знаємо, мінімальна заробітна плата буде підвищуватися також. Тобто колектив у нас близько 200 людей, і всім їм треба виплачувати заробітну плату. А це все входить у вартість харчування. Плюс гаряча вода, підвищення цін, ну і все інше. Попередньо планували вкластися у 28 гривень 20 копійок. Зі слів Лосєва, розрахунок собівартості показав, що така ціна не обґрунтована. У нове меню входитиме більше страв, які розробляв шеф-кухар Євген Клопотенко за ініціативою першої леді. Буквально з 15 листопада будуть вводити нове меню. Воно зараз на підписанні у Держспоживслужбі і на затвердженні. Там все згідно з 305-ю постановою Кабінету міністрів. Деякі страви ми залишили за собою, але згідно з постановою МОЗу і калорійність, і все інше ми будемо виконувати. При цьому співфінансування харчування між батьками та міською радою залишиться у тих же відсотках, сказав міський голова Владислав Атрошенко. Це 75/25 для дитсадків та 60/40 для шкіл. На харчування дітей у дитсадках, школах та закладах середньої спеціальної освіти планується закласти до бюджету 43 мільйони 300 тисяч гривень.